Житель села Йосип Мартинюк каже, вибух пролунав о 6:10 ранку. Чоловік був у літній кухні, ремонтував дриль. Я вийшов на вулицю і того, чую дуже шипіт. Так свистіло, що сильно. Я оглянувся, дивлюся, таке воно довге, 8-10 метрів, а за груби десь може за 2 метри в діаметрі. Свистіло і бухту берег на город. І ту ударна хвиля мене кинула, я впав. Потім, думаю, треба втікати рачки. Я за будинок заповз, щоб не... А туди почалося кидати різним сміттям, болотом, камінцями. То все летіло, ті уламки, і стихло. А почало горіти, все поле почало горіти. Уламки я того по подвір'ю промітав, то що на подвір'ю знайшов. І вам все я вам показую. У будинку чоловіка вибило 9 вікон і побило дах. Також тріснули четверо міжкімнатних дверей. Допомагають ремонтувати дах друзі зятя, які приїхали з Івано-Франківська, каже Йосип. Зять загинув на війні півроку тому. І хлопці ладять коньки, ставлять, бо позривало шифер. А ту вагонку нам зірвало, пробита, і все впало на долину. Веранда того засклена, все скло витило, все побило. Нема нічого, все ні одного клаптика. Або як впав кусок глини, дивіться, і загнуло ж бляху, сам прилетіло звідтам кусок землі якої. А то була шиба, нема вікна, вибило. Покрівлю побило й на господарських приміщеннях. Зараз переносять зерно та гречку, щоб не замокли. То все й гаразд, дивіться, що поробило. Подивіться, як шифер подрухотало. Що нагорі, що треба міняти. Вибило вікна також у будинку Наталії Зипчук. Вибито порядка 10 вікон в хаті, бо вибуховою хвилею відкриті були двері вхідні. Наталія веде нас до хати. Каже, від вибуху вікно у ванній кімнаті впало всередину. У мене більше слів нема, просто хочу, щоб ви побачили, що може бути з кожним. Показує зруйноване помешкання Олександра Мартинюк. Каже, тут живе її племінник. Нещодавно в будинку зробили ремонт. Все в землі. Вікна побиті, тут також все вирвано, все потрощено, шум. Але дякувати Богу, що всі люди залишилися живі. Побило також шифер. Ото все, що в нас побило, потрощили. Та шифер побило, порахували 50 листочків. Сусіди кажуть, що якийсь мають старий шифер, будемо по мірі можливості міняти, тому що йде дощ, хата замикає і воно може і ввалитися. В обід люди почали самостійно латати дахи та заклеювати вікна. Робить це і Віра Мручок із чоловіком. Черепицю, каже, позичають у сусідів. Сусідів просимо, одне другому допомагаємо. І так рятуємося. Своїми силами все робимо, може ще гірше дає, а ми стараємося своїми силами. Голова громади Євген Здебський каже, створили комісію, яка підраховує збитки, завдані жителям села. Було пошкоджено 10 житлових будинків і 13 господарських будинків. В будівлях пошкоджено шифер, перекриття і вікна. Людських жертв немає. Ми зараз працюємо над тим, щоб повністю закрити ці будівлі від пошкодження атмосферними опадами, допомогти людям в будівельних матеріалах. Працює наша місцева комісія техногенної безпеки, яка обміряє кожну будівлю і встановляє, скільки квадратних метрів пошкоджено вікон, скільки метрів пошкоджено шиферу. І сьогодні, я думаю, до кінця дня ці цифри будуть переведені в грошовий вираз, і вже в грошовому виразі ми будемо розуміли, скільки кому компенсувати. Звичайно, ми би хотіли, щоб до цього долучилися страхові компанії, оскільки багато житлових будинків і господарів будуть застраховані. Однак страхові компанії поки що на зустріч не йдуть. І є така інформація, що вони допомагати людям повертати страхові кошти не будуть. Однак багато благодійних організацій вже звернулися і приїжджають сюди, заміряють і обіцяють, що напротязі кількох днів довезуть нам будівельні матеріали для того, щоб ми змогли ліквідувати наслідок даної біди. Богдана Савицька, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.